Posso tu não ouvir? Não, não Glorious. Sorry. Come on, ragazzi, dai. Ovdje, ovdje pogled. Samo tu. Ovdje pogled. Samo da je polesa. Da, da, da. Ajde, ne zakrivaj to. Može, 3, 4. Oj, ljubuzi, červona kalina, popilila. Super, ajde. Odlično, odlično, dajte da vidim. Українське дружство приятельство. Так, товариство приятельство, товариство дружби Україна-Хорватія. І вона вже сьомий раз десь була в Україні. І посол Хорватії в Україні Аніца Джаміч. Яко, яко добро, яко ця свіджа. Драго мені. Яко, яко добро. Я розумію. Яко, яко свіджа.